Важлива інформація. До уваги мешканців Прилуг та Прилуччини. Що робити під час артобстрілів? Під час артилерійського, мінометного обстрілу або авіаційного нальоту не залишайтеся в під'їздах, під арками та на сходових клітках. Також небезпечно ховатися у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, автозаправних станцій і під стінами будинків із легких конструкцій. Такі об'єкти не міцні. Ви можете опинитися під завалом або травмуватися. Якщо вогонь артилерії, мінометний обстріл, авіаційне бомбардування застали вас на шляху, негайно лягайте на землю, туди, де є виступ, або хоча б у невелике заглиблення. Захист можуть надати бетонні конструкції, окрім тих, які можуть обвалитися або загорітися. Траншеї – неглибокі підземні колодязі, широкі труби водостоку і канави. Закривайте долонями вуха та відкривайте рот. Це врятує від контузії, убереже від баротравми. Не приступайте до розбору завалів самостійно, чекайте фахівців з розмінування та представників аварійно-рятувальної служби. Що робити під час артилерійських обстрілів системами залпового вогню? Снаряд, ракету можна помітити та зреагувати. Залп реактивної установки добре видно. Вночі це яскравий спалах на обрії, а вдень – димні сліди ракет. Організуйте постійне спостереження, постійно тримайте у полі зору будівлі та споруди, які знаходяться поруч та які можливо використовувати як укриття. Після сигналу спостерігайте. Гачає декілька секунд для того, щоб сховатись. Ховайтеся у підвалі або в іншому заглибленому приміщенні. Вибирайте місце у кутку під несучими стінами та недалеко від вікон та дверей для того, щоб миттєво покинути будинок у випадку попадання снаряду. Не виходьте з укриття, не дочекавшись хоча б 10 хвилин після завершення обстрілу. Адже після залпу зазвичай ведеться уточнення результатів стрільби і коригування вогню або зміна позиції. Що робити під час обстрілу стрілецькою зброєю? Під час стрілянини найкраще сховатися у захищеному приміщенні, наприклад, у ванній кімнаті або навіть у самій ванні. Коли це неможливо, варто лягти, прикрившись предметами, які здатні захистити вас від уламків і куль. Якщо ви потрапили під стрілянину на відкритому місці, краще впасти на землю і закрити голову руками. Ефективним захистом буде будь-який виступ, навіть тротуар, заглиблений в землі або канава. Укриттям також може стати бетонна сміттєва урна або сходинки ганку. Не намагайтеся сховатися за автомобілями або кіосками. Вони часто стають мішенями. Де б ви не знаходилися, тіло повинне бути у максимально безпечному положенні. Згуртуйтеся, ляжте в позу ембріона. Розверніться ногами у бік стрілянини, прикривши голову руками та відкривши рот, щоб близький вибух не завдав шкоди барабанним перетинкам. Чекайте, поки стрілянина не вщухне, а пострілів не буде бодай протягом 5 хвилин. Якщо ваше житло перебуває в зоні регулярних збройних зіткнень, потрібно зміцнити вікна, наприклад, клейкою плівкою. Це допоможе уникнути розльоту уламків скла. Бажано закрити вікна, наприклад, мішками з піском або масивними меблями.